Ставте лайки під відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. Дякуємо. Гроші з фонду боротьби з COVID-19, виділені на будівництво доріг, привласнили 6 компаній, які постійно виграють тендери у програмі великого будівництва. Про це заявив колишній радник глави Офісу президента України Ігор Уманський у своєму Facebook 13 листопада. За словами Уманського, від початку великого будівництва почалися зміни у вимогах до тендерної документації. Подаємо його слова в оригіналі. За останні 2 роки бюджет на дороги зріс у 3 рази. Наступного року він перевищуватиме бюджет Міноборони та може зрівнятися із бюджетом на всю медичну систему. Війна та пандемія скінчилися? Навіть на оборону такого карколомного зростання не було з початку бойових дій. Так де собака парилася? Яка мотивація? Тепер слідкуємо за роками. Перше. З початку великого будівництва почали зміни у вимогах до тендерної документації. За дивним збігом обставин, новим вимогам відповідає лише 6 компаній – улюбленці долі або картель, як їх називають колеги. Вигравати смачні тендери можуть лише вони. Але якщо придивитись, ці компанії не завжди будують дороги безпосередньо, а перепродають підряди субпідрядникам із дисконтом 30-40%. Друге. Якщо скласти всі тендери цієї мерзенної шістки та вирахувати оці дисконти, маємо, хтось має, близько 36 мільярдів гривень. Саме таку суму отримав додатково «Автодор» із ковідного фонду на велике будівництво. Магія цифр, чи не так? Тобто без цих шаловливих ручок можна було б збудувати ту саму протяжність доріг та, увага, не чіпати брудними ручками ковідний фонд, лишаючи ресурсу хворих людей та хвору економіку. Але є факт. Ковідний фонд штучно витратили, кошти зникли. Але де з'явилися? Третє. Якщо мед, то звідусіль. Ейфорія почала захоплювати. Стопи, повороти – втрачено. Майже кожного місяця уряд почав шукати, у кого ще можна відібрати та спрямувати на благу ціль. Ручки тремтять від можливостей. То 2 мільярди чергових додадуть, то держбанки нахилять видати чергові мільярди. Їх не зупинити. У жерла апетиту йде все. Знімають із будівництва онкоцентру більше 100 мільйонів. Ну, дрібнички для них, але не для онкохворих. Кого турбують онкохворі? Дурнів не так багато. МВФ вимагає аудит як ковідного фонду, так і Укравтодору. Уряду його робити лячно. Країна наближається до економічного Армагеддону. Свідомо? Нагадаємо, радник керівника Офісу президента України, екс-міністр фінансів Ігор Уманський повідомив, що подав у відставку. Карантин вихідного дня? Ок, тоді всі на вихід. І я почну перший. Відповідну заяву подав на Банкову. Написав він у Фейсбуці 12 листопада. За словами Уманського, причину цього він має намір пояснити після того, як Нобанковій ухвалять рішення за його заявою. Обов'язково запрошу усіх, кому не байдуже, додав він. Ставте лайки під відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. Дякуємо.